Добрий вечір. На годиннику 20:30 ми підбиваємо підсумки дня. З вами у студії Юлія Синельченко. І спочатку коротко про головне. У Слов'янську судяться за відміну постанови про підвищення тарифів на проїзд. Залучити до участі у справі в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору на стороні позивача Глазунова Геннадія Павловича. У Рубіжному дві організації відловлюють собак для стерилізації. Точно за ту організацію, з якою ми зіткнулися, нічого сказати не можу, тому що я не бачив ні людей, ні техніки. Бригада лікарів Червоного Хреста оглядала жителів прифронтового селища Зайцево. Смотр повністю проводиться. Три сторони замість двох слухатимуть у справі за позовом Сергія Шевирьова до Маріупольського виконкому. Таке рішення сьогодні ухвалила суддя Донецького окружного адміністративного суду Поліна Качанова. Шевирьов просить суд скасувати рішення виконкому про підвищення тарифів на проїзд у міському транспорті. Докладніше дивіться далі. Судове засідання у справі за позовом Сергія Шемирьова проти Маріупольського виконкому проводять у режимі відеоконференції з Жовтневим районним судом Маріуполя. Позивач до зали суду не з'явився. На думку представників громадської організації «Азовська паланка», Шемирьов не мав права подавати такий позов через конфлікт інтересів. Жена Шевирьова, Шевирьова Оксана Олександровна, працює заместителем начальника відділу бухгалтерського учету і фінансової діяльності Маріупольського міського совету. Кроме того, сам Шевирьов є кандидатом на должность главного специалиста отдела запобігання та виявлення корупції управління з питань безпеки, протидії корупції та оборонно-міліційної роботи Маріупольської міської ради. Когда мы узнали, что уже есть один такой иск, мы поняли, что разыгрывается, по всей видимости, схема. Есть такие тонкости юридические, что если уже будет вынесено решение суда по такому позову, то второй такой позов уже рассматривать суд не будет. Адвокат подає клопотання про залучення представників громадської організації до справи у якості третьої сторони. Представники позивача – це члени виконкому – проти. Суддя у Слов'янську зачитує рішення. Залучити до участі у справі в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору, на стороні позивача громадської організації Агенція стратегічного захисту ініціатив «Азовська паланка». Залучити до участі у справі в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору на стороні позивача Глазунова Геннадія Павловича. Адвокат з рішенням судді не згоден. Делает невозможным рассмотрение нашего встречного иска, как лица, заявляющие самостоятельные требования, совместно с иском Шевирьева. Мы заявили требования об отводе судьи, той, которая сейчас назначена, потому что у нас есть основания бояться того, что судья заангажирована. Враховуючи, що справа ще не слухалась, тому вважаю, що твердження Глазунова ГП та ГО Агенції стратегічного захисту ініціатив «Азовська паланка» про упередження судді є безпідставним та заявне клопотання є передчасним. Це думка позивача. Винести рішення щодо відводу суддя сьогодні не змогла з технічних причин. У приміщенні суду вимкнули світло. Рішення суду та дату наступного слухання опублікують на сайті Донецького окружного адміністративного суду. Наталя Нагорна, Інна Ливанська, Олександр Батарчук, Олександр Сушко. Новини на ЮА Донбас. Нагадаю, рішення про підвищення ціни на проїзд у громадському транспорті Маріуполя прийняли цьогоріч 22 лютого. Тоді вартість проїзду у тролейбусах підвищили з 5 до 7 гривень, у автобусах та маршрутних таксі – з 6 до 8. Сьогодні на шахті Новоданецька в результаті нещасного випадку загинув заступник начальника дільниці шахтного транспорту. Про це нашим журналістам повідомив менеджер з комунікації шахтоуправління Білозерська ДТЕК «Добропілля-Вугілля» Олексій Конарезов. За його словами, нещасний випадок стався о 12:15. Був травмірован наш сотрудник, отримав травми, несовмістимі з життям. Зараз судна спеціальна комісія, яка розслідує даний інцидент. За словами Олексія Конарезова, родичам загиблого буде надана вся необхідна допомога. З 5 по 7 квітня не працюватиме контрольний пункт в'їзду-виїзду Гнутове. Його закриють на час ремонту дорожнього покриття. Як розповіла пресофіцерка Донецького прикордонного загону Валерія Карпеленко, це завершальний етап ремонтних робіт, що розпочалися минулоріч восени. На тепер тут змонтовані модулі до перевірятимуть паспорти та товар. Завершується будівництво укриттям та навісами.
громадянам слід врахувати дану інформацію, рухатися по іншим дорожнім коридорам. Закривається, тому що буде відбуватися робота відносно дорожнього асфальтного покриття, аби громадяни більш легко і більш комфортно змогли пересуватися через даний контрольний пункт. Буде працювати дуже важка техніка, і це може призвести до травмувань і персоналу, і цивільних осіб. Справді, 3 дні – це такий мінімальний строк, за який робітники завершать роботу з дорожнім покриттям. Громадська організація «Зооконтроль» за 3 дні роботи в Рубіжному відловила, вакцинувала та стерилізувала 15 собак. Договір про відлов безпритульних тварин міське управління житлово-комунального господарства, окрім «Зооконтроля», уклала ще з приватним підприємством. На відміну від «Зооконтроля», який після операції відпускає собак на волю, працівники ФОПу вивозять собак до Харкова. Місцеві волонтери вважають, що тварин після відлову вбивають. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Волонтерка Наталія Дишекова каже, побачила приватних хлопців разом з начальником управління житлово-комунального господарства Рубіжного. В понеділок, коли машина зооконтроля виїхала на отлов животних, впереді цієї машини виїхала ще одна машина з харківськими номерами, в якій, потім, як вияснилось, їхав Денис Жердів. Займалися вони отловом животних. Без ліцензії, я так розумію, без розрішення договору, як вияснили потім, у нікого не було з ними. Чи укладала Рубіжанська міська рада договор з приватним підприємцем, працівники зооконтролю не знають. Я точно за цю організацію, з якою ми зіткнулися, нічого сказати не можу, тому що я не бачив ні людей, ні техніки, якою вона користувалася, ця організація. Можу сказати о нас, що ми працюємо відкрито. С документами у нас все в порядке. Перепутать нас очень сложно, мы работаем в форме, у нас есть шеврончики вот такие вот. Вот. І машина теж з логотипом брендірована. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Дениса Жердєва, до Харківського центру відправляють лише небезпечних тварин. Управлінням ЖКХ відлізь переговори з компанією «Зооконтроль» на представлення услуг по отлову і стерилізації животних. К сожалению, компанія приступила к роботі тільки в апрелі місяці. Для того, щоб собаки агресивні не будоражили жителі міста, ми приймаємо інші міри. У мене договор есть на регулирование численности, значит, у нас есть калькуляция, в которой прописано, что собака отлавливается и передается в центр обращения животных в Харькове. В Харьковском центре поводження з тваринами информацию підтвердили. У нас есть договор на прием животных. Отлов мы не проводили, отлов частная эта компания проводила, честно не скажу какая. Привезли 9 собак, сейчас все на карантине находятся. Несколько дней назад мне сказали, привозили, и все раньше, за то, что раньше было, не было. По-моему, 1,5 дня назад было. Євген Тетяничко, Карина Луніна, Андрій Брегидер. Новини на ЮА Донбас. Сьогодні при фронтовому селищі Зайцеве бригада лікарів Міжнародного комітету Червоного Хреста разом із терапевтинею Опитнінської амбулаторії оглядали місцевих жителів. Виміряти тиск та здати аналіз крові на цукор до будівлі тамтешньої військово-цивільної адміністрації прийшли за 20 селян. Власної амбулаторії в селищі немає. Анастасія Славкова розповість подробиці. У коридорі військово-цивільної адміністрації від 9 ранку черга по запису з 10 пацієнтів. Їх лікарі почнуть приймати за годину. Сустави коліни, позвоночні, стерець по возрасту вже негодні. Ну от, йдемо хоч обезболювати, щоб далі. Так як заміна, один состав 90 тисяч стоїть. Давно були, ну от, це ж війна почалась, не обращався 5 років, нігде не лічився і все. Посипались. Обычно наша больниця була на ту сторону, до Горловки. Тетяна прийшла до лікаря через тиск. Давлення. Видите, как це замутне, все, плохо себе чувствую. Потім лікар вимірює тиск та бере у жінки аналізи на вміст цукру в крові. Виписує направлення до лікарні в Бахмуті. Доктор нас 2 рази на місяць приїжджає, всегда нам оказує пупу. Все, що тебе беспокоїть, ми все обращаємося до них. Вони дають направлення, ми потім їдемо в Бахмут. У Бахмуті найближча лікарня. До неї від селища 30 кілометрів. Власних амбулаторій в Зайцевому немає. Я сюди пройти кардіограму. І на сахар, а тоді до бачу, до свого. Все в Бахмуті.
Все тільки доба. А моя палочка не хоче ходити туди. Я їй сюди прийшла. За словами терапевткині Наталі Буренкової, прийом триває до останнього пацієнта. Я приїжджаю приблизно кожен населений пункт раз в неділю. У меня первая неделя – это Майотск, вторая неделя – еду на Жованку, третья, ну, среда, по средам – это Бахмутка, и четвертая – Пески, ну, и сюда по необходимости. Осмотр полностью проводится, допустим, у меня вот есть пульсоксиметрия проводится, если необходимо, глюкометр у меня есть, вот офтальмоскоп, то есть смотрю глаза, уши, если сама не справляюсь, то даю направление человеку на... Куському спеціалісту у Бахмут. Як розповів голова Зайцівської військово-цивільної адміністрації Володимир Вістюлкін, будувати амбулаторію в селищі почнуть у 2020 році. До нас прийшли не пропозиція, а запити від районної державної адміністрації ще в тому початку 2018 року. Ми ще не виділили, але... Вони у нас питали, де можливо сформувати і побудувати новий ФАП. Це програма державна, ну, урядова програма будівництва ФАПів в сільській місцевості. Тому, да, тому це у нас теж розглядається, але ну, бойові дії. В Зайцевому зараз проживає 1000 людей. Анастасія Славкова, Андрій Резніков, новини на ЮА Донбас. Соціальну кав'ярню цього тижня відкрили у Краматорську. 80% прибутку тут віддаватимуть на розвиток Центру підтримки ветеранів АТО та їх родин поруч. Ініціаторами створення такої кав'ярні стали представники центру. Що робитимуть за виручені гроші та яку каву готують, розкаже Надія Задорожня. Третій день у Краматорську працює соціальна кав'ярня. Ініціював її створення учасник АТО Володимир Бабич. 20% з прибутку лишатиме на розвиток справи, а 80% грошей йтиме центру підтримки ветеранів АТО та їх родин поруч. Доход від діяльності кофейні буде йти непосередньо на розвиток центру поруч. Це на оплату роботи співробітників, юристів, психологів, соціальних працівників. Нашего заведения, оплаты коммунальных услуг, электричества, воды. Получилось так, что в годовщину она открылась. Ровно 4 года назад мы открывали центр поруч для поддержки ветеранов АТО. Сейчас уже вышли, скажем, на новый уровень, на уровень уже развития социального предпринимательства для покрытия всех расходов центра. У самій кав'ярні наразі 2 працівники. Скуштувати тут можна 12 видів кави. Готуємо еспресо, допіво, капучино, латте. И, ну, это из классических, которые также есть еще авторские напитки, которые мы придумываем сами, попкорн, латте или капо-оранж. Капучино, только там идет вместо молока, идет апельсиновый сок. Стараемся познакомить жителей города Краматорска, гостей, кто приезжает в город, все-таки автовокзал рядом, с напитками международными, непосредственно сортов арабика. Это и Никарагуа, это и Мексика, это и Боливия. За цією барною стійкою Віктор працює тиждень. Загалом освоїв кавоваріння рік тому. Варить напої на машині, що куплена за грантові гроші з Німеччини. Стандартна кофемашина на 2 поста. Один стімер, щоб збивати молоко. Технічна вода, щоб промивати посуду или что-нибудь еще. Непосредственно кофейня, вот, получилось ее запустить с оборудованием. Это благодаря фонду «Схидная Европа». У них была, есть программа по поддержке социального предпринимательства. Мы подавали грант в том году, в ноябре месяце, его успешно защитили, прошли. И финансирование оказали на отделочные работы, на оборудование. У кав'ярню це підвальне приміщення реконструювали за рік. Наразі лишилося зробити стелю та частково елементи декору. Поруч має багато друзів. І кожен хтось щось вміє. У когось руки є там до електричного обладнання, у когось руки є до води. 90% ремонту, який тут, ми робили власними руками. Наприклад, оця підлога. Це наших рук справа, ці стіни, барна стійка. Зараз практично і, скажімо, модно зробити приміщення в стилі лофт.
да, поближе к, к тому, какие первоначально они были первоисходные. Такие, и один из элементов это эти фрески, которые остались на стенах. Реставрировали их, добавляли стеклышки, пытались, скажем так, вернуть к первозданному виду их. Завершити тут ремонт планують з перших прибутків від кав'ярні. Окрім цього, паралельно ремонтують приміщення для тренажерного та актового залів. Одну з кімнат вже обладнали для проведення соціальних безкоштовних занять. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на ЮА Донбас. І на цьому в мене все. Більш новин шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Якщо у вас є запитання до наших журналістів, ви можете поставити за номером, що вказаний на екрані. Зустрінемося завтра о 7:30.